умовне покарання за смертельну ДТП. В Одесі родичі загиблого чоловіка намагаються оскаржити вирок, який суд першої інстанції виніс винуватцю трагедії. Усі подробиці з'ясував Андрій Анастасов. Рік тому відео цієї ДТП шокувало Одесу. Миколаївська дорога, пішохідний перехід. Чоловік перетинає трасу на зелений сигнал світлофора. Водночас на швидкості 100 кілометрів на годину рухається автомобіль. Машина збиває людину, зупиняється. Водій навіть не намагається допомогти постраждалому. Василь Подуст помирає в лікарні. Йому було 73 роки. Винуватцем прокуратура називає водія. Не зупинився на красний сигнал світлофора, а не зупинився він на красний сигнал світлофору, тому що швидкість, з якою рухався на даній ділянці, була недопустима. Тому і настали такі наслідки, які мають місце, і настала загибель людини. Водій, 26-річний Станіслав Надєєв, свою провину визнав, щиросердно розкаявся. Отже, Суворівський райсуд Одеси першої інстанції призначив йому умовне покарання, хоча стаття передбачає від 3 до 8 років позбавлення волі. Доньки загиблого обурюються, мовляв, їхню думку судді взагалі не взяли до уваги. Як можна випустити на свободу чоловіка, який убив? Тобто, таким образом поощряє наступне преступлення, тобто показує тим самим, якщо ви приїдете на красний світ, на скорості більше 100 км в час, вас просто відпустять. Ні я, ні моя сестра, ні моя родина ніколи не пробачать обвинуваченого убивці нашого батька. Ми вважаємо, що винний повинен понести тільки реальне покарання. Сьогодні в апеляційному суді прокуратура просила змінити покарання і призначити чоловіку 5 років ув'язнення. Доньки загиблого своєю чергою попросили максимальний термін – 8 років. Сам обвинувачений заявив, що все ж таки заслуговує на умовне покарання. Я глибоко сожалею, що пройшла ця трагедія, ця аварія. Я не хотів цього робити. Я пытался не наехать на него, но не получилось. Зрештою, судді все ж таки змінили рішення своїх попередників. Станіславу Надєєву присудили 4 роки позбавлення волі. Після завершення засідання чоловіка взяли під варту, а його адвокат тепер має намір подавати касаційну скаргу на цей вирок. Андрій Анастасов, Ігор Міханошин, подробиці, телеканал Інтер, Одеса.